Вітаю вас, мої дорогі гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні наступний відеоролик з монетами. Прийшла мені така ось посилка. Бандеролька. Тут у нас монети світу, які будуть в мене виставлені на продаж. Тут і ссылочка на групу в Фейсбуці в описі. Дивіться. В принципі, тут нічого такого сверх цікавого не буде. Але зараз швидко з вами подивимося, що у нас тут цікаво. Що у нас таке цікаво? Цікаво. Такий один ескудо португальський. 73-й рік. Так, монетки Франції, от, Іспанії, Югославії, Форінт. І всі монетки будуть. Два, одна, вторая і Кульдена. Один. Так, і друга у нас. Наша підбірка по монеткам. Так, теж є різні монетки. Така ось кривненька монетка Сінгапура. Ось, ну, всі монетки вона буде від мене реалізовуватись. 2 євроцента товських. В принципі, таке ось скудненьке відео. Нічого тут зверх. Сверх такого цікавого немає. Для починаючого нумізмата саме те, нічого тут такого дорогого немає. Ну, група в Фейсбуці, я думаю, буде на продаж якраз. Так, ось у нас корейська монетка. Польське злоте, так собі, так. Ось монетка вбиті геть. Я думав, можна буде виставити на продаж, кого зацікавить, пишіть. Ось різні монетки. Центавос. Ну, сподіваюсь, що... Ось буде це все цікаво. Тенцент доволі дуже цікавий. Ну, воно буде щось реалізувати, щось залишити собі в колекцію. Ось. На цьому наше відео такий. Короткий білий огляд монеток. Ось таке. Ну, є цікаві, є не дуже. Ось є що продати. Є такі монетки, які мене цікавили сьогодні. Думаю, все буде чудово. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі.